Якщо ваша дитина із задоволенням слухає казки, любить їх розповідати і, можливо, вигадує нові історії, то є у неї талант. Талант письменника. Як його краще розкрити і з чого потрібно починати, дізнаємось від гостя, яка прийшла до нашої студії. Це Вікторія Філіна, організаторка міжнародного проєкту «Діти-письменники» і також письменниця. У вас є багато своїх творів, багато казок і різних розповідей. Тому ми завжди із задоволенням слідкуємо за тими проєктами, які виграють, які отримують перемогу. Так, цього року у номінації, як номінація називалась, розкажіть? Проза. Проза, так, перемогла ваша учениця. 10 моїх учениць. 10? Да. Перемогу отримали 10? Да. Нічого собі. 10 учениць клуба «Діти писателі» виграли, да, на всеукраїнському літературному конкурсі «Море талантів». Тобто із 57 лучших робіт дітей України в жанрі проза, це і реалістичні історії, фантастичні, 57 робіт признано журі лучшими. І 10 із них – дівчатки з Дніпра. Нічого собі, я вас вітаю. Це Дякую. Така перемога, над якою вам довелося добряче попрацювати. Але ви так в ігровій формі працюєте, що непомітно, і той результат, він легкий, він такий невимушений. Да. Мабуть, через те ці казки цікаві, і їх хочеться читати, хочеться слухати і бачити навіть, тому що ви їх видаєте. І ми сьогодні зможемо навіть подивитись на ті книжечки, які вже є. Так. Отож, був такий конкурс, так, він всеукраїнський, кожного року він проходить. Розкажіть, будь ласка, як потрапити туди, що це за конкурс і чи усі бажаючі можуть взяти в ньому участь? Так, да. Всі бажаючі можуть в ньому поучаствувати, діти від 6 до 17 років. І як ми вирішили з хлопцями в нашому клубі? Ми 8 місяців з ними придумували, сочиняли, записывали, фантазировали, играли. И за это время появилось много историй. Да? Каждый ребенок выбрал лучшую. И самую лучшую мы отредактировали. Каждый автор ее утвердил после редакции. Иногда было такое, что «Виктория, верните слово обратно, оно мне нравится». Редактирование – это очень-очень важный момент в процессе. Создання а історії. Ви не сперечалися? Якщо повертати... Так, да, якщо повертати, то повертати. То повертали. Да. Що поробиш? Автор. Автор, так. Да? Вот. Ну, обычно ми знаходимо з дітьми общий язик, і ми ж изучаємо, що таке лишні слова. Да? Якщо лишнє слово є, то це очевидно. Якщо є повтор, то це очевидно. Ми раз-раз-раз і зробили красоту. Тобто, це... Ко мне же приходят в клуб дети, которым нравится играть со словами. Им нравится создавать красивые произведения, да, красиво выстраивать предложения. Поэтому это легко и весело. И когда редактирование было готово, да, работа отредактирована, я отправила ее онлайн, в формате онлайн на конкурс. И мы ждали 15 мая, да, когда появится... шорт-лист, да, это лист, в который попали вот эти 57 лучших работ. И это было замечательно. Мы как раз собрались все вместе с ребятами, и я читала вслух каждого ребенка, и мы аплодировали каждому. Это было невероятно трогательно и волнительно. Вот. А потом из этих 57 должны были выбрать лучших. Первое, второе, третье место и так называемое четвертое, его, их обозначивают как дипломанты, да? Угу. То есть условно четвертое. И для этого нужно было поехать в Одессу. И вот мы второй год уже ездим в Одессу на этот праздник, на книжная выставка и вручение премий кращим письменникам. Да, победителям угу. конкурса. В прошлом году две мои ученицы победили. Моя дочь Вероника взяла третье место, и Диана Бакеева взяла второе место. Было очень-очень приятно. А в этом году 10 победительниц. И мы все вместе отправились, да, на награждение. Но мы же не знали, кто получит первое, второе, третье. Да? Мы же приехали, то есть все 57 человек приехали со всей Украины, талантливые дети. И мы ждали, сидели, объявления фамилии каждого ребенка, это было невероятно. У нас и вторые, и третьи места, и дипломанты. И потом мы все вместе собрались и обсудили, как это здорово, да, когда не только ты свою работу считаешь лучшей, да, но еще
жюри, в котором известные журналисты, писатели, блогеры, да, тоже оценили твою работу. Ну, це неймовірно. Справді, добре, що в Україні є такі конкурси. Да. Це спонукає дітей писати, читати більше. І це добре, що прививається такий талант, і дуже хочеться, щоб діти розвивали себе, так, розвивали себе в слові. А з приводу тих книжечок, ось ви можете похвалитись. Да, да. Це робота переможниці. Да. Вероника Хуповая в прошлом году победила, взяла третье место. И в этом году мы говорим стабильно третье место. А Вероника отвечает, да, мама. Вероника, моя дочь. Она говорит, мама, ну, первое, второе, третье, все места хороши. И вот когда она ехала, говорит, мама, я обязательно возьму какое-то место. Или первое, или второе, или третье. Да. И Вероника еще любит рисовать. Поэтому она свою сказку проиллюстрировала. Это причем так интересно смотреть, как она иллюстрирует, да? Она же берет какой-то фрагмент из истории и делает ее, да, например, первой иллюстрацией. Взагалі діти, коли пишуть, вони дуже багато малюють. Да, коли батьки звертають на це увагу, знаєте, як шкода, коли вже час пройшов, діти виросли, а не встигли. Ну от не встигли занотувати, не встигли видати. Хотілося, от якраз тоді ще, коли дитина з маличку писала, коли хотілося її малювати, треба швидко бігти і все це робити. Це справа вже за батьками стоїть. Але ж, знаєте, раніше не було такої можливості. Мені здається, що тільки зараз от з'явилися такі от можливості, коли можна піти, роздрукувати, коли там не 20, не 100 екземплярів, а, ну, не знаю, там, нехай 3-5 навіть, один. Ну, лет 5 уже как можно это сделать, и дети в клубе, вдохновившись вот книгой Вероники, говорят, Виктория, а давайте мы тоже будем заниматься, вот 1 октября у нас начинается новый учебный год, и лучшую историю мы, каждый из нас издаст. Мы так и договорились. То есть, причем все это делается силами детей. Каждый ребенок автор, иллюстратор, дизайнер, который макетирует, у нас тоже ребенок, да? То есть дело потом за родителями, которые напечатают это в нужном количестве, да? Один, два, три или десять, да? И ребенок счастлив, когда видит в руках книгу свою авторскую. Звичайно. Это треба невероятно. Скільки треба екземплярів? Ну, обычно себе, друзьям, бабушке, дедушке, маме, папе, да? 10. Да, 10. И это совершенно недорого. Главное же вдохновить ребенка на то, чтобы он сочинил и записал историю. Угу. Многие сочиняют, но не записывают. Поэтому в клубе мы тренируемся записывать. И сделать это красиво нужно. Да, до речі, можно ж просто записать, а можно записать ось так уже с дизайнерским подходом. Да, намалювати щось, правильно закомпонувати. И это дитина теж повинна вміти робити, так виходить? Да, причем каждый ребенок выбирает, какого размера будет книга, да? А 4-го, а 5-го, вертикальная, горизонтальная. Есть у нас эксперимент, да? Предполагается эксперимент там, с круглой книгой, да? То есть это невероятное творчество. Какая будет, какая родится твоя книга, какая будет обложка, да? Что будет написано сзади, что ты напишешь о себе, как об авторе. А ще ж про себе треба написати. Обязательно. І бачите, скільки тут одразу формується навичок у дитини ще з такого віку. Тобто, подорослішавши, вона вже буде знати, як оформити ту чи іншу роботу. Навіть якщо їй доведеться це робити з наукової точки зору, так, вона вже буде знати, тому що був приклад в дитинстві, і це не страшно, так? Да. Виявляється, що можна. І, звісно, зараз багато діти, в клубі у мене діти від 6 до 15 років, да? Многі мечтають бути або писати, или журналистом, или блогером, да, или учителем, то есть связать как-то свою жизнь с писательством. Ну, неизвестно же, как сложится. Звичайно, але все одно навички залишаться. Да, и они сейчас получают от этого удовольствие. Они счастливы, когда сочиняют, когда пишут и когда появляются книги. То есть предыдущие несколько лет мы делали сборник общих сказок, да, где сказки всех-всех-всех участников клуба. Вот в этом 220 сказок детей из 5 стран мира. А вот этот год мы решили, что у каждого будет своя индивидуальная книга. И рисунки могут быть, ну, такие невероятные, что я думаю, что даже дадут 100 очков вперед взрослым иллюстраторам. Дуже гарно, дуже. Так, діти, до речі, діти так малюють, от дорослому не завжди вдається передати ті почуття і справді описати того героя так, як це робить дитина. Да, да. Вот эту сказку, например, написала я для моей дочки и для ее подруги.
И Вероника говорит: мама, классная сказка, давай издадим. И я проиллюстрирую. И она села, да, выбрала же, какой момент нужно проиллюстрировать. Да, это главная героиня, принцесса, ее папа король, да. Это крестная, которая подарила ей пони. Это тот момент, когда принцесса выросла, съев волшебных ягод, и все ее королевство стало ей мало, и ей пришлось отправиться в путешествие, потому что в ее королевстве уже некак было жить. Она встретила кошку говорящую. Ну, удивительно же. Звичайно. А скажите, будь ласка, пані Вікторія, а перше місце кому дісталося? Чи це з Дніпра також були? Нет, люди? Ні, з Дніпра у нас только вторые, третьи, четвертые места. Так, да. А хто перший отримав? Первый, там же разные возрастные категории. 6 лет, 6-10 лет, 11-14 лет и 14-17 лет. Я не помню, вот номинации разные и города разные. Я знаю, что такой большой блок победителей из одного города только из Дніпра. Угу. Так, можно пишатися, що да. В нашому місті так багато да, талантливих дітей писателів. Талановитих дітей, так, які хочуть це робити. А переважно приїздять з батьками, чи вже, от, наприклад, як з вами, батьки ще їхали з дітьми? Їхали. Угу. Їхали. І вони дуже волновались, вони аплодували, вони фотографували. Прям вот до сльоз було так приємно, коли ребенок виходив на сцену, получав диплом, получав зборник, в якому є публікація. То есть это же еще признание в виде публикации. Этот конкурс «Море талантов» печатает сборник. Вот очень похож на наш, такого же формата. И там есть публикация, то есть это признание. А так как дети сейчас уже умеют писать и знают, как правильно сформировать свою думку, как сделать интересную ту казку, которую они уже начали писать, то, мабуть, они этому учатся. Чи есть какие-то приемы? Чи это обязательно робити, чи може дитина просто нафантазувати і записати собі? Цього достатньо чи ні? Ну, вообще, у меня есть такое мнение, что каждая история удивительна. И ребенок, если сочиняет, то он уже молодец. Но если мы чуть глубже подойдем к этому вопросу, да, то, конечно, есть законы написание красивого, красивых текстов. Это, ну, как в математике, есть таблица умножения, в химии таблица Менделеева. Поэтому дети, которым интересно глубже пойти в эту тему, мы в нашем клубе «Дети-писатели» это изучаем. Например, я рассказываю, что в любой истории должна быть структура, композиция, да, и она состоит обязательно из 6 частей, основных обязательных, как у человека. Я даю им такой образ, они хорошо запоминают. Человек, да, тело, две руки, две ноги, голова. Угу. 6 частей. Запомнили? Запомнили. Угу. Да? И вот в произведении точно так же. Если вы вступление сделаете вяленьким, у вас будет история без головы. Зачем вам история без головы? Треба, щоб яскравий був момент, чим і зацікавити. Так? Конечно. Це перше. Ви знайомитесь зі своїм героєм, читателем, ви повинні його влюбитися в вашого героя, заінтригувати читателя. Так, а далі? О, далі зав'язка. Это такое необычное событие, которое случается в жизни героя, которое его переворачивает, и он должен с этим как-то разобраться, пойти в путь, отправиться в путешествие, да, или попросить помощь друга, да, и дальше история будет развиваться в том направлении, чтобы решить эту, да, сложную или комическую ситуацию. Мабуть, на цьому моменті треба, щоб глядач або читач чи слухач тут був вже заінтригований, зацікавлений, да. І він вже чекав, ага, що ж далі буде, що ж далі? Якщо ви зав'язку зробите, да, слабою, то все, читателя, зрителя потеряли. Поэтому... Або зараз же ж такі, знаєте, скільки є варіантів, може бути, що читач вже розуміє, чим завершиться ваша історія, і все. Теж не так буде цікаво. Да, да, тут нужно тренироваться. И мы тренируемся разными способами. Дети очень любят играть. Поэтому с 2017 года, как только я издала свою первую книгу, я мечтала издать настольную игру. Но все и не получалось. Вот не случалось это, да? Вот как книга случается в твоей жизни, так и игра случается в твоей жизни. И вот только в этом году, да, это случилось. Причому вдохновили мене діти. Як ви так створюєте ігри? Чи вам десь вдалося побачити щось таке подібне? Чи це просто ваші думки, і ви їх отак втілили в життя?
Я люблю играть. Я люблю играть со своими детьми, с учениками, с мужем. У меня много настольных игр. Но мне же хотелось свою и свою для развития писательского мастерства, для фантазеров, да, и сказочников. Как придумать, то есть что-то такое свое-свое личное и то, что детям понравится. Поэтому я взяла персонажей своих книг. Всех-всех-всех. У меня издано 4 книги, и получилось 36 персонажей. Достать не так. Богато. Да, да. И плюс книга Вероники, моей дочки, здесь тоже есть несколько персонажей. И получилась колода карт с персонажами. То есть игроку я предлагаю случайным образом вытянуть своего персонажа. Ага, кто ж це такий? Так, персонаж є, тільки я не можу зрозуміти. Если вы не читали книгу, ви придумуєте своєго. Хто це такий? Ну, подивіться, як це виглядає. Як виглядає цей персонаж, не знаю. Ну тут щось таке дивовижне, щось цікаве, чи то вертоліт. Да. Щось таке, так? Вертоліт. Да. Это из этой книги. Герой, да, из королевства гномов, из которого ушла же выросшая принцесса. И они соорудили корабль, чтобы ее найти. Но так как вы не знаете этой истории, да, то вы сочиняете свою, допустим. Ну, у меня вышел вертолет, ну нехай будет. Да, вертолет. И там, видите, у человечика ключ такой разводной на голове. Так, на голове. Он может его открыть, так? Да. Ну, может там его налагодить, чтобы он лучше летал. Добре, так, есть такой у нас персонаж. Персонаж. А теперь вот те самые 6 частей. Частинок вытягиваем, так? По черзе? Да, да. О, тут столько всего интересного. Эту колоду я сделала из картин, которые, 4, 5, которые нарисовала я, моя дочка, мой муж. Это абстрактные картины. 6. То есть только вы можете в них увидеть след героя. Настільки гарні, подивіться, які класні малюнки. І добре, що вони так неймовірно оформлені і дуже цікаво. І треба, знаєте, пофантазувати. Тут ще не так просто все це роздивитись, але можна нафантазувати і зробити із цього таку історію цікаву. Пані Вікторія, тепер ми що робимо? Да. Ми придумуємо. Да, ми розкладуємо карти і... выбираем, какая из них будет вступление, да, то есть где ваш персонаж, да, с вертолетом. Починаем, мабуть, с чего-то такого от загадкового. Персонаж, можливо, потрапив в якусь таку неймовірну країну, де був такий загадковий чоловік, так? Можна сказати, що він був з крилами. Да. Да. Так, ну нехай буде, так? І як вони з ним взаємодіють? І ось тут ми далі шукаємо далі, що може бути зав'язкою да, із цих да. ось карт, які у нас є далі. І він, або цей чоловік допомагає йому там починити вертольот, або якесь інше обстоятельство їх об'єднює. Нужно знайти вот это обстоятельство, да, і зробити це зав'язкою. І, до речі, хочу сказати, що тут кожен може придумати свою історію, яка буде для нього найкраща і найдивовижніша. Ми бачимо тут стільки різних, багато картин, ось, з яких можна зробити просто фантазійну розповідь. От бачите, ось тут, наприклад, так, це ж абстракція. Чисто абстракция, какой-то цвет или какая-то форма сейчас откликнется у вас в душе, и вы что-то придумаете. Обов'язково. Пані Вікторія, ну еще хотелось бы показать ось ту зелену картку, где написано, что повинно быть, какие жанры та сюжеты есть, які можно обрати, и как правильно сформувати сюжет, чтобы вышла у вас уже история, с якою вы можете скласти уже вашу казку, так, чи вашу розповідь. Да, вы можете сочинить вот свою вот от всей души, да, или усложнить броском кубика, выбрав жанры, тип сюжета. О, це тут взагалі цікаво. Пані Вікторія, я вам дуже дякую, що сьогодні ви прийшли до нашої студії, і ми змогли все це розповісти, показати. Ну, хоча б, звісно, хотілося б пограти, звісно, хотілося б вже скласти історію. Я можу пригласити на дитячий фестиваль 1 сентября на площі перед оперним театром всіх желаючих дітей після школьних лінійок поіграти з нами в ігру, карточну ігру «След героя». Це безкоштовно все, так? Вхід вільний, можна приходити. Приєднуватись. Дуже вам дякую, пані Вікторія. Справді, можна пограти, можна все це зробити для себе і для своїх дітей. І справді, тоді талановитих буде набагато більше. Точно. І можна буде брати участь навіть у таких чудових конкурсах, як «Море талантів». Точно. Тож, будемо чекати вас ще у нашій студії. Ми зустрінемось за декілька хвилин.